Запорізькій області щорічно на облік стає біля 8 тисяч людей, які чують страшний діагноз – рак. Цифра велика. Хвороба абсолютно не залежить ні від статі, ні від соціального статусу, ані від віку. Життя цих людей часто залежить від працівників клініки медичного університету на Тінистій, 8. Медики закладу стверджують, за останні роки рак різко помолодшав. Самої молодої пацієнтки моєї, у якої був виявлений рак молочної залози, було 18 років. Чим раніше обращається дівчина, жінка з яким-то уплотненням молочної залози, чим раніше ми встановимо якийсь діагноз, тим вероятність допомоги тому чоловіку значительно виростає. Найпоширеніші типи онкопатологій у жінок – це рак грудей та рак шийки матки. Причиною виникнення може слугувати що завгодно – гормональний збій, пізня перша вагітність, травма грудей та генетика. Хвороба може стрімко розвиватись. Цілком здорова людина лише за півроку може отримати позитивний онкодіагноз. Ще статистика – це 65 чоловік на 100 тисяч жінського населення ежегодно зустрічається. Що стосується Одеси, це 75 чоловік на 100 тисяч жінського населення вновь виявлених случаїв рака молочної залози. Хоча рак молочної залози лідирує серед жінок по всій країні, втім в Одеській області вражаючі показники серед раку шийки матки. І аби вчасно зупинити розвинення хвороби, необхідно прислухатися до свого організму. Все, чого раніше не було, и вдруг появилось, то это тревожный звоночек. Если раньше не было там кровянистых выделений межменструальных, и сейчас они появились, это тревожный звонок. Если раньше не было боли при половой жизни, они появились, это тоже тревожный звонок. Це означає, що діагностувати свій організм треба постійно. Відвідувати гінеколога та мамолога бажано вже з 18 років. В університетській клініці Одеського медичного університету є сучасне дороговартісне обладнання, яке допомагає виявити рак на ранній стадії. Один з таких – це мамограф. Це дослідження проводиться під компресією. Цей апарат розраховано на всі розміри молочних желез. Тобто, жінки з достатньо великими максимальними розмірами молочних желез тут можуть проходити обслідування. А також, якщо необхідно, на цьому обладнанні фахівці роблять доплерографію. Ми дослідуємо органи брюшної полості, гінекологія і всі інші дослідження, плюс доплерографія. Цей метод дуже-дуже нам на сьогоднішній день допомагає в дослідуванні. Саме діагностика є найкращою профілактикою онкохвороби. Тільки за минулий рік в Одеській області виявили майже 200 випадків раку шийки матки. Це тільки зареєстрованих, це тільки ті, які учтені. А ми говоримо про те, що десь треть, може бути, там четверть випадків, вони не зареєструються, ніде не учитуються, тому що пацієнтки минують реєстраційну систему на сьогоднішній день і отримують лікування або в частних клініках, або в Києві, або взагалі не получають і не реєструються. Однак через пізню діагностику майже у половини жінок рак шийки матки важко вилікувати. За 2020 год у нас в Одеській області від рака шийки матки умерло тільки, опять же, офіційно зареєстровано 69 чоловік. Кожна п'ята, кожна четверта пацієнтка з вновь встановленим діагнозом раком шийки матки умирає до року. Це дуже печальна статистика. У боротьбі проти онкозахворювання, окрім діагностики, важливе якісне обладнання та сучасні технології оперування. Так, в університетській клініці є сучасна операційна із роботизацією. Представляє собою набір робочих маніпуляторів, яким підключаються медичні інструменти, і робоче місце хірурга, яке осуществляє проведення хірургічної операції внутрі брюшної полості. Окрім всього, фахівці додають оптимізму, адже в нашій країні є високопрофесійні спеціалісти та сучасне обладнання. Та головне – користуватися цими можливостями і вчасно звертатися до лікарів. Тож пам'ятайте, похід до фахового спеціаліста раз на рік може зберегти вам життя.